долі, що там говорити, як вони в долі? Яка позиція може бути? Я не впевнений, хто в долі. Ну а як? Ви, а як? Ви бачили виступки? А куди ви дивите? Ви бачите, хто в долі, а хто в темі. Я говорю вам про те, що у людей є проблеми і треба. Ви бачили? В дорожньому базі. Ви хоч раз звернули на ці проблеми увагу свою? Я можу обіцяти єдине, що відбудеться дискусія. Якщо ви знайдете правильне рішення, я підтримую його реалізацію. Домовились? Тільки ми просимо... Спасибі, гарного дня. Ми просимо провести дискусію, тому що я би спостерігав. Готуйте листатку. Ми зараз... Якщо 22 гектара, це...